Мене звати Міша Сердюк, я айтішник, займаюся програмуванням вже останні 10 років. Починав розробником, тепер працюю лідером команди з 10 людей. Року з 2017-го я почав слідкувати за блогерами, які потім організували партію «Демократична Секіра». Долучався до якихось акцій, які відбувалися в 2018 році, в 2019-му. В 2020 році я вирішив, що я хочу бути з «Демократичною Секірою» і просувати ті ідеали, які партія захищає. «Демократична Секіра» відрізняється від інших партій тим, що це партія без олігархів. Це партія, в якій кожен голос може бути почутий, в яку люди вкладають свій час та гроші, та розуміють, що вони роблять це немарно. Бо думки кожного напряму виливаються в демократичних процесах, які в нас є. Кожен може проголосувати в додатку за рішення, які йому подобаються або не подобаються. Разом з тим, «Демократична Секіра» продовжує бути однією з небагатьох ідеологічних партій в Україні. Хочу відповісти на питання, чому я з «Демократичною Секірою», почавши трошки здалеку. В нас дуже багато різних і цікавих людей. В нас люди займають дуже багато різних позицій. І буде неправдою сказати, що я підтримую «Демократичну Секіру» або всіх прихильників у певних політичних поглядах. У виборчій кампанії 2020, кампанії в Київраду, я подав себе як одного з кандидатів. На жаль, ми не набрали достатню кількість голосів цього разу. Але я певен, що наступного разу, напрацювавши програму, набравшись досвіду будівництва спільнот, набравшись досвіду роботи в Києві, ми прийдемо і переможемо. І в Київраду, і парламентських, і будь-яких інших виборах, в яких «Демократична Секіра» буде брати участь. Приєднуйся до «Демократичної Секіри». Разом з тобою ми зробимо Україну кращою.